Термінова новина із Сімферопольського СІЗО. Як щойно стало відомо, Едем Бекіров у критичному стані. Про це розповіла донька політичного обранця Елеонора. Каже, в батька різко підвищився рівень цукру в крові. Через це почалися серйозні проблеми із серцем. Нині він тричі на день робить собі ін'єкції, щоб знизити рівень цукру, та ефекту препарати, видані тюремними медиками, не дають. Сам Едем Бекіров підозрює, що замість інсуліну йому дають звичайну глюкозу. Попри такий важкий стан, чоловікові доводиться ледь не голодувати. Через хворобу він не може вживати тюремну їжу на комбіжирах, а передачі від родичів через жорсткі умови в СІЗО можуть надходити нечасто. Родина Бекірових звертається до міжнародної спільноти та правозахисників по допомогу. В данный момент, что состояние моего отца очень критическое. Я призываю всех, кто может нам в этой ситуации помочь. Помогите, пожалуйста, моему папе. Ему нужна срочная госпитализация. Сегодня, которое я получила письмо, оно меня очень насторожило. Испугала даже, я бы сказала, потому что в этом письме я, прочитав, поняла, что ему действительно уже очень плохо, что, я бы даже сказала больше, что оно похоже на прощальное письмо.